Для споживачів природного газу платіжки, які надійдуть до абонентів, найближчими днями будуть відрізнятися від попередніх. Зміни відбудуться в сумі нарахування за спожитий газ. Окрім вже звичної графи сплати за спожите блакитне паливо, в платіжках створюється нова графа, в якій значитиметься прогнозні нарахування за поточний місяць. Як пояснюють «Закарпатгазбуті», так званий рекомендований платіж має на меті уникнути заборгованості, а його сума вираховується згідно алгоритму по кожному абоненту окремо. З тим, щоб реалізувати своє право на своєчасну оплату, ми в квитанціях, крім поточної заборгованості, яка виникла станом на перше числа, надаємо іще і віконце поле «Рекомендований платіж за поточний місяць», тобто вже за грудень місяць. Цей поточний платіж розрахований, виходячи з вимог кодексу, передбачає якби середнє нарахування по кожному клієнту індивідуально, в залежності від групи, до якої цей споживач відноситься. У відомстві наголошують та заспокоюють споживачів. Прогнозні нарахування за поточний місяць носять тільки рекомендаційний характер. Кожен абонент вправі особисто вирішувати, сплачувати його або ж ні. Однак таке нововведення має під собою певне підґрунтя. Так званий рекомендований платіж виник у зв'язку з тим, що Верховною Радою було прийнято закон, за яким прострочення виплатів комунальних послуг каратиметься штрафними санкціями. Відтак парламент в боротьбі з боржниками житлово-комунальних послуг вів штрафні санкції за несвоєчасну їх оплату. Або ж іншими словами, пені за кожен день несплати рахунку. Аби їх уникнути, споживач може сплатити в повному обсязі. Або ж частково рекомендований платіж за поточний місяць. Тим самим він уникне можливості нарахування штрафів. Фактично 5 днів. Кожний клієнт, який отримав квитанцію, має можливість, ніхто в такому випадку, звичайно, застосовувати штрафні санкції не буде. Тобто простроченою заборгованістю, якщо простими говорити для споживачів словами, наступає відповідальність з першого числа місяця, не наступного за звітним, а через один. Так? Тобто в січні місяці з 1 січня наступає відповідальність при несплаті заборгованості, яка виникла по стану на 1 листопада. Застосування штрафних санкцій передбачено незалежно від причин несвоєчасної сплати. В такому разі споживачу будуть нараховувати пеню за кожен прострочений день. Іншими словами, чим довше абонент не платить за комунальні послуги, тим більший у нього штраф.